та кількість майна, бізнесів, коштів, інвестицій, які вже зараз є в Україні, досі є в Україні, вона є величезною. Російських, ти говориш про російських? Так, безпосередньо російських олігархів, різних російських діячів, які скуповували собі нерухомість, в тому числі в Києві, як комерційну, так і житлову, які купували собі через підставні особи офшорні підприємства, заводи, цілі галузі видобувні. І тут не обійдеться тільки дружиною Медведчука. Мова йде про, як я розумію, сотні тисяч об'єктів, які мусять бути передані в управління держави, мусять бути перепродані на аукціонах і так далі. І все це величезна робота, яка мусить бути проведена роботою державою вже. І в цьому треба штовхати нашу політичну владу трошечки вперед. Тому що це намагання і Богові поставити свічку і чортові кучергу, воно нікуди не призведе. Ми роками говорили про небезпеку колабораціонізму. Так. Говорили на різних площадках, і парламентських, і урядових, і висловлювали свою позицію публічно. Однак, як бачимо, колабораціоністи з'являються в усіх окупованих містах. І перша хвиля цих колабораціоністів – це ті всім давно відомі представники російських агентурних мереж, їхні резиденти, які роками працювали на Партію регіонів, були пов'язані з фінансово-промисловими групами, які підтримували Партію регіонів і орієнтацію на Росію. І робити вигляд, що, мовляв, а ми не знали, а ні, всі насправді все знали. Просто ніхто досі не хоче прийняти того факту, що Україна може відбутися як повноцінна держава, може забезпечити собі внутрішню і зовнішню безпеку та оборону, в тому числі, коли нарешті попрощається з усіма цими російськими агентами і унеможливить взагалі функціонування ні російських спецслужб, ні російського бізнесу, ні будь-чого російського на території України. І я не знаю, які ще мають статися події політичного, військового чи геополітичного характеру, аби це усвідомлення нарешті прийшло. Бо слідом за цим усвідомленням йде наступна, ще більш важка теза, яка вимагає того, щоб на посадах в безпекових органах, в розвідувальних органах в тому числі, були люди, які мають не тільки компетенції, але мають певний набір цінностей і принципів. Тобто мають певну професійну етику, яка перевірена вчинками і справами. А не просто мають якийсь диплом випускника Академії ФСБ. Тільки наявність цього диплому для мене, наприклад, як для керівника, була б однозначною червоною карткою щодо прийняття на роботу. Так само, як і будь-яка співпраця з структурами Медведчука, структурами Деркача, чи інших, чи, власне, Новинського, чи будь-яких інших російських груп впливу. Так, да, дійсно, бувають рідко випадки, коли людина виходить з якоїсь коми і приходить до тями. Але це не робить нас заручниками її якогось рішення. Тому що однозначно може бути компромат, можуть бути особисті зв'язки, може бути оперативна гра, коли людина спеціально змінює свої погляди для того, щоб інтегруватися в якусь систему. Тобто ми знову повертаємося до інституту репутації, коли в Україні, аби посідати посаду, недостатньо, має стати недостатньо бути чиїмось другом. Або належати до якоїсь фінансово-промислової групи. На твою думку, будь-яка, чи то громадянство родича близького в Росії, чи то колишня прив'язка інша до Росії, вигляді освіти, наприклад, як ти кажеш, вона має бути тією плямою в репутації, яка мусить ставити хрест на просуванні цієї людини до влади. Чи я правильно розумію? Я вважаю, що ми мусимо
мати індивідуальний підхід поза сумнівами. Однак навчання в Академії ФСБ, як для мене, це червоний маркер, після якого взагалі не може бути ніякої дискусії. Полініч, який не приховував того, що він навчався в Академії ФСБ, ну, для мене не зрозуміло, чим керувалися ті люди, які відповідають за кадри, чим керувалися представники перевіряючих органів, які мусили здійснювати його перевірку, щоб його рекомендувати. Бо, як на мене, його просто за руку привели, посадили в крісло і сказали: «Працюй». І все.